Примусову евакуацію дітей оголосили 16 населених пунктів Донеччини. Малечу вивозять разом із батьками або ж законними представниками. Відповідне рішення ухвалила напередодні обласна державна адміністрація. Якнайшвидше місцеві мешканці мають покинути Волноваський район. Це Велика Новосілка, Андріївка, Багатир, Времівка, Зелений Кут, Золота Нива, Костянтинопіль, Новий Комар, а ще Новоукраїнка, Одрадне, Олексіївка, Петропавлівка, Розлив, Слов'янка, Улакли, Шевченкове. Перевозитимуть людей до більш безпечних регіонів України. Тим часом ще у 10 населених пунктах, в яких було запроваджено примусову евакуацію, раніше ще лишається близько 150 дітей. Найбільше у Покровській громаді, попри те, що примусову евакуацію тут оголосили ще влітку, деякі люди просто відмовляються виїжджати. У Покровській громаді зараз залишається 17 тисяч людей, 246 дітей. В Покровській 11 тисяч людей та 49 дітей. За минулий тиждень з небезпечних міст Донеччини чи не вдалося вивезти 86 дітей, це 69 сімей, повідомила виконувач обов'язків начальника служби у справах дітей Юлія Рижакова. Зокрема, напередодні поліція врятувала від ворожих бомб ще три родини, в яких виховується четверо дітей. На них вже чекає житло у більш безпечних регіонах країни. Там ЮНІСЕФ нас відправляє в Київ відправляє. Домік на 14-річний Євген та його мама їдуть з Костянтинівки на Дніпропетровщину. Батько хлопчика 3 місяці тому потрапив під ракетний удар по супермаркету, в якому працював. На чоловіка впала стіна, він отримав численні переломи. Родина вже збиралася виїжджати, але чекала, поки батько стане на ноги. Проте дитину вирішили вивезти якнайскоріше, після того, як неподалік будинку вибухнув ворожий снаряд. В школі учишся? А связь всегда есть? Когда связь есть, тогда есть. Это сколько лет ты уже в школу обычно не ходишь? Ситуація в Костянтинівці з кожним днем погіршується. Лише за перші дні листопада росіяни скинули на місто близько 10 авіабомб, не враховуючи ракетних і артилерійських ударів. З понад 14 тисяч дітей, які мешкали в місті до початку повномасштабної війни, залишається 38. Люди до останнього тягнуть з переїздом з власного міста. Втім, страх за дітей бере гору. Як у вас громко було останні дні? Дуже багато. Ще дві дитини виявили та вивезли минулого тижня з Мирнограда. Примусову евакуацію з міста, яке постійно під ворожим вогнем, оголосили ще на початку серпня цього року. Усього за минулу добу з лінії фронту на Донеччині вивезли 31 дитину та понад 200 дорослих, повідомили у військовій адміністрації області. Часу на порятунок людей обмаль, адже РФ щодня обстрілює населені пункти на Донеччині. Зокрема, напередодні дві людини загинули і 7 поранено. У селі Шевченко росіяни вбили 32-річну жінку, пошкодили адмінбудівлю і автомобіль. У Новотроїцькому загинув 63-річний чоловік, поранено ще дві людини. У Костянтинівці постраждали 4 місцевих мешканця, пошкоджено 21 приватний будинок, адмінбудівлю, підприємство, 3 лінії електропередач і газогін, повідомили в обласній військовій адміністрації. 3000 разів російські війська обстріляли Донеччину минулої доби. Влучили по житловому сектору 7 населених пунктів. Пошкоджено десятки будинків і дитячий майданчик у Покровську. Місцева влада та поліція наголошує, єдиний вихід – зберегти життя та здоров'я людей у прифронтових територіях, якомога швидше виїхати. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.